Ми дихаємо всім цим. І це кожного дня, кожної ночі ми відчуваємо, як смердять заводи. Ми відчуваємо запах цього фенолу, то солодкий такий, то їдкий запах. Ми все це відчуваємо. Зараз спека, доводиться закривати вікна, бо вночі нема чим дихати. Я проживаю в Олександрівському районі, і я щодня стираю і з підвіконня, і зі столів, які на вулиці знаходяться, товстий шар пилу чорного. І це все те, чим ми дихаємо.